Вітаю! В мене в руках набір для виготовлення прикраси на різдвяну ялинку від українського виробника Wonderland Crafts. Дизайн іграшки не може залишити байдужими навіть найвибагливіших рукодільниць. Пташка на засніженій гілочці калини виглядає чарівно. Оглянемо вміст. На жаль, оригінальна упаковка не збереглася. Набір був куплений ще минулого року. Вишивати мала моя донечка. Але через деякі складності в позначках інструкції цю чудову прикрасу виготовлю я разом з вами. В набір входить дерев'яна основа для вишивки. Гілочка калини в мене вже частково вишита, основа для вишивки з пластику, декор задньої частини іграшки з дерева, проміжне кільце з дерева для створення об'єму іграшки та червоний фетр. Для вишивки по пластику виробник приготував нам прозору мононитку та білу ниточку для вишивки по дереву. Для збірки прикраси в наборі є товста біла нитка. Нею будемо обшивати край, збираючи деталі прикраси. Задню частинку з дерева виробник не вказав, як кріпити, тому я буду використовувати клей. В наборі є голочки для вишивки бісером та зшивання іграшки. Комплектований набір чеським бісером. Кольори, на мій погляд, дуже гарно підібрані. В інструкції є номери бісеру. Якщо у вас виникне якась ситуація, через яку бісер буде втрачено, наприклад, перевернеться органайзер, можна легко докупити потрібний колір. Також є велика півнамистина з 2 отворами для очка пташки. В інструкції на схемах є позначки початку роботи і напрямок вишивки і для дерев'яної частинки, і для пластикової. Це важливий момент процесу вишивки. Якщо почати роботу не в тому місці і, що ще гірше, не в ту сторону вишивати напрям бісерин, схема не зійдеться і треба буде пороти вишивку і починати роботу заново. Наприклад, в цьому місці має бути бісеринка. Якщо пришити її з лівого краю низу, направо вверх, все буде гаразд. Якщо напрямок пришивання інший, на основі просто не знайдеться лишньої дірочки, щоб пришити бісеринку. В інструкції також є показано, як правильно зібрати деталі іграшки. Інструкція підписана 3 мовами – українською, англійською та ще однією зайвою. Першою буду вишивати основу з дерева. Всі інші частинки іграшки складу в коробочку, щоб зберігати порядок на столі. Залишаю собі білу нитку під рукою. Тепер повернемося до умовних позначень. З першим номером все ясно, з другим теж. Придивіться уважно на 3-й і 8-й номер. Вони позначені одинаковим кольором, відрізняється тільки контур. Те саме з кольором 4 і 9, а також 5 і 10. 11-й номер очко і в комплекті тільки 1 півнамистина. Цього в принципі достатньо, головне, щоб не згубити її в процесі роботи. До 6-го і 7-го номеру зауважень нема, тут все чітко і ясно. Для прикладу покажу, як на схемі виглядають умовні позначення номерів 5 і 10. 10-тим номером вишивається пташка, колір позначки коричневий з голубим контуром. Номером 5 вишивається калина, позначка коричнева з чорним контуром. Умовні позначення на схемі, як на мене, реалізовані не найкращим чином. Вишиваємо дерев'яну основу, слідкуючи за кольорами на паперовій схемі. Процес вишивки трішки довший і складніший, ніж вишивка на тканині, тому що потрібно окремо проходити голочкою вниз дерев'яної основи та повертатися вверх. На тканині це робиться одним стіпком.
У вишивці дерев'яної основи нам потрібно тільки слідкувати за натягом нитки, щоб не було провисань бісеру. Можна дозволити собі протяжки з вивороту, їх закриє частинка з фетру. Продовжуємо ниточки, зав'язуючи вузлики. Робимо їх міцними, хвостики залишаємо довші, щоб гладенька ниточка не розв'язалася. Якщо складно попасти голочкою з вивороту вишивки, основу можна повертати, щоб бачити дірочки. Закінчуючи вишивку на дерев'яній основі, фіксуємо кінчик ниточки, зав'язуємо вузлик. Гілочка калини вийшла просто неймовірна. Бісеринки точно передають не тільки колір, а ще й схожий по відблиску до справжніх ягідок. Вишиваємо на пластиковій основі пташку. Мононитка трішки складніша в роботі, чим звичайна для вишивки бісером, тому рекомендую використовувати при вишиванні недовгу ниточку. Краще частіше продовжувати мононитку, чим боротися з вузликами на ній в процесі вишивки. Починаємо вишивати з місця, позначеного на паперовій схемі. Враховуємо вказаний напрямок. Пластикова частина прозора, тому при вишивці нема необхідності перевертати її на виворіт, щоб повернутися голочкою на лицеву сторону вишивки. Під час вишивки потрібно слідкувати, щоб мононитка з вивороту не була в прозорій зоні без вишивки, щоб не було видно протяжок від одного вишитого елемента до іншого. Хвостики мононитки після з'єднань теж потрібно ретельно приховати з виворотньої сторони під вишивку. Пришиємо півнамистину очко. В паперовій інструкції є позначки напрямку пришивання, також позначки продубльовані на основі для вишивки. Закінчуємо вишивати пташку. Пташка дуже гарна, така краса, замиловує своїми переливами бісер. Монониточку обов'язково надійно фіксуємо вузликом, щоб наша вишивка з часом не розпустилася, а іграшка приносила радість щороку на різдвяні свята. Збираємо іграшку згідно з інструкцією. Заздалегідь витираю тряпочкою для окулярів прозору основу, так, на всякий випадок, щоб не залишити ворсинки чи відбитки пальців. На дерев'яну деталь ставимо кільце. Поверх пластикову деталь. Ниточки з вивороту закриваємо фетром. Підготуємо ниточку і голку з великим вушком. Співставляємо всі деталі, крім фетру, і починаємо обшивати по краю.
Вузлик на кінці нитки не роблю, просто залишаю невеличкий хвостик. Повертаюся голочкою назад. На цей раз прихоплюю деталь з фетру. Хвостик ниточки ховається між дерев'яною основою і фетром. Стібочок за стібочком ми наближаємося до завершення виготовлення іграшки. Скажу відверто, мені подобаються набори для виготовлення прикрас, шкатулок та інших приємних поробок саме виробника Wonderland Crafts. Подивіться, як гарно всі отвори співпадають, яка чіткість по краєчках прикраси, все рівненько і гладенько. Матеріалів завжди мені вистачає, запас невеликий, але цього достатньо. Це дуже тішить, що наші українські виробники виготовляють настільки якісні товари для рукоділля. Ниточку на закінченні теж ховаємо між фетром і дерев'яною основою з вишивкою. Хвостик обрізаємо, щоб зі сторони фетру його не було помітно. Заклею клеєм Супермомент гель місце, де ми починали і закінчували обшивання іграшки. Слідкуємо, щоб клей попав на ниточку. Тепер по периметру наношу клей на дерев'яну частину з узором. Клей розмазую, щоб він рівномірніше розташувався. Приклею до фетру. Також підклею фетр до дерева на місці кріплення до ялинки. Іграшка готова. Ефект 3D вражає оригінальністю, дизайн заворожує казковою красою. Від створення прикраси на різдвяну ялинку я отримала масу позитивних емоцій. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео з цікавинками. Творчого вам натхнення, успіхів і перемоги! До нових зустрічей!